Гроші з запахом диму. У столиці в підвалі одного з банків виникла пожежа. Вогню не було, проте дим заполонив всю вулицю. Інспектори ДАІ частково перекрили рух на дорозі перед Збанком. Як виникла пожежа, ніхто не бачив. Побачили дим, почали виходити люди. І приїхали пожарні. Клієнти та працівники установи не постраждали. Ще до сильного задимлення людей встигли евакуювати. Ми встигли всіх евакуювати, оскільки, в принципі, готові до подобним ситуаціям. Це технічний етаж, там немає документації, ніяких підвальних приміщень. За попередніми даними, займання виникло в складському приміщенні, де зберігався туалетний папір, серветки та інші речі. Чому почалася пожежа, з'ясують експерти.